Великий Луг чи Каховська ГЕС? Що робити з наслідками російського екоциду? Кохання в стилі бароко. У Дніпровському молодіжному театрі показали допрем'єрну виставу. Падали у ями, залазили в труби, били себе по обличчю. Чого тільки не було. Відкритому 5 років. Команда «Відкритого» зібрала для вас тільки головне. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. Не на жарт налякав дніпрян вибух ранком. Пролунав він біля торговельного центру «Тера» на Тополі. Близько 9:00 звідти почав здійматись густий дим. Виявилось, що палало на парковці біля ТРЦ. Там зайнявся «Хюндай». Момент загоряння потрапив на камери відеоспостереження. На відео видно, як з двигуна автівки почав іти дим, а потім і спалахнуло. Небайдужі водії поруч дістали зі своїх машин вогнегасники і приборкали вогонь. Це гаразд, всі допомагали, ТЕРА допомагала, працівники допомогли. Тобто всі бігали, допомогли. Ну, рятувальники вже спасали те, що залишилось. Ну, хлопчик до мене приходить, він каже, що проводка просто замкнула десь. Тобто страшного нічого, всі уціліли, поряд машини не згоріли, все гарно. Став якийсь вибух, машина загорілась там, бо этот відсік передній, ми забрали з евакуатором. Я і сам відразу не замітив, замітив вже, коли приїхала вже гасити вже машина. Ранком у Дніпрі горіли на Озерці. Сильне полум'я люди помітили о 9:30. Попередньо зайнялось рядах, де продають шпалери. З полум'ям боролися 2 години. Відомо, що людей з ринку евакуювали. Вогонь знищив вікна, дерев'яні стелажі та товари. Боролися з червоним піним 30 рятувальників та 6 спецмашин. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горять матраси та шпалери у складських приміщеннях на площі 100 квадратних метрів. Пожежа локалізована об 11 годині 11 хвилин та ліквідована об 11 годині 42 хвилини. Загиблих та постраждалих немає. Коли тиша скаже більше, ніж слова. Цієї неділі, 1 жовтня, вся Україна завмре на хвилину, аби віддати шану загиблим захисникам та захисницям України. Загальнонаціональну хвилину мовчання оголосять на центральних площах та вулицях українських міст. На 60 секунд зупиниться весь рух. Стануть автівки, люди, час. Пригадаємо всіх, хто віддав життя за нашу незалежність, за мирне майбутнє України, Європи та всього цивілізованого світу. В цю неділю День захисників та захисниць вперше відзначатимемо у нову дату. 1 жовтня, 9 година ранку. Це час, коли вся Україна зупиниться. Усі міста, машини, люди. У хвилині мовчання. Аби віддати шану всім, хто загинув, боронячи нашу країну. Великий Луг чи Каховська ГЕС? Минуло вже майже 4 місяці після екоциду росіян. Є рішення уряду, а в суспільстві досі дискутують, що буде краще. Відновити греблю чи дати шанс природі? Прибічники відбудови кажуть, якщо цього не зробити, про розвиток постраждалих територій і сільське господарство на півдні взагалі можна забути. Екологи та біологи своєю чергою акцентують – територія колишнього Каховського моря може стати унікальною у світі лабораторією природи, майбутнім біосферним заповідником. Аргументи експертів збирала наша Альона Вєтрова. Її спецрепортаж далі. Підрив Каховської ГЕС став найбільшою екологічною катастрофою з часів Чорнобиля, говорять фахівці. Вважалося, що після сходу води на місці водойми буде пустеля. Перші фото та відео акваторії вражали. Спершу – невеликі калюжі, а потім – потріскана земля. Але вже за місяць на голому дні Каховського моря з'явилися перші зелені паростки, говорить дніпровський еколог Вадим Манюк. Нині територія активно заростає деревами та травою, і там формується нова екосистема. Дуже схожа на ту, що існувала до затоплення Великого Лугу. Повсюди вже багато молодих тополь, верб і рослини, що властиві плавням і затопленим лукам. Мене якраз вразило те, що там все отак, як має бути. Тобто все пішло по плану природи. Типові такі рослини, які були в Великому Лузі 100 років тому. Це рогіз, це очерет, це осока, різні види осоки, це комиш, куга є така болотяна рослина, смикавець.
Вадим Манюк каже, для нього не стоїть питання, відбудовувати греблю чи ні. Він за відновлення великого лугу. Акцентує, в Європі сьогодні дикої природи немає в принципі. Водночас в нас з'явився унікальний природний майданчик для експерименту, де можна все почати з чистого аркуша. Переконує, за півстоліття ми не впізнаємо ту місцину. Вона б могла стати природним заповідником або національним парком з мандрівками та рибальством. І якщо ми дали би волю природним процесам, то на такій новій території природа би сформулювала таку ідеальну, по суті, екосистему, еталонну для всієї Європи. Там буде мозаїка, мозаїчна така екосистема, де будуть озера, протоки, плавні, болота, луки і ліс. Звичайно, найбільше буде там лісу. Інші екологи заявляють, повернути великий луг неможливо. Це проти законів природи. А ще, акцентує експерт з екобезпеки Максим Сорока, його опонентам, які мріють про історичну справедливість, слід пам'ятати. В ті часи ця місцевість була мало заселена і не так розвинена. Так, 70 років тому будівництво водосховища стало злочином проти природи. Втім, водночас дало поштовх в соціальному та економічному розвитку кількох областей. В тому числі і Дніпропетровської. А незабаром водойма стала й величезним фільтром для довкілля. Водосховище виконувало функцію до очищення стічних і зворотних вод всього каскаду. Ми маємо розуміти, що водосховище – це був величезний резервуар з активним мулом, де біологічними методами стічні води дорозбавлялися або розбавлялися, і далі проходила їх біологічна очистка. Не менш важливе питання – водопостачання громад. Будівництво водогонів – то тимчасове рішення, говорять експерти. Не допоможуть, а лише додадуть проблем і численні свердловини. За словами фахівців, неможливо прорахувати, якої шкоди довкіллю завдасть буріння, особливо артезіанських свердловин. Вже зараз вони фіксують зниження ґрунтових вод. Ми з вами не обговорюємо не маленькі свердловини, які у вас там на присадибній ділянці. Ми з вами обговорюємо свердловини, які щоденно будуть забирати десятки і сотні тисяч кубометрів з підземних вод. І виникає питання, як довкілля, яке зберігало ці води, відреагує на такі дії. Свої аргументи на користь відбудови ГЕС мають й економісти. Кажуть, вже зараз промислові підприємства Марганця, Нікополя і Кривого Рогу зменшують об'єми виробництва, бо їм бракує технологічних вод. Слід думати й про Крим. Колись Україна відновить юрисдикцію над півостровом. Єдина можливість забезпечити його водою – Південно-Кримський канал. Без достатньої кількості води не бачити нам також херсонських кавунів та городини. 92% поливних земель Херсонщини запитувалися з Куховського водосховища. Ми маємо розуміти, що там температурний режим такий, що без поливу там рости не буде, нічого не буде, там все буде випалюватися. 62% – це Запоріжщина і 48% поливних земель – це Дніпропетровщина. Це ті області, які напряму живилися водою з Куховської АЕС. Тобто без води сільського господарства там не буде. Вода потрібна і для ставка охолоджувача Запорізької АЕС. Нині рівень там стабільний, але у сильну посуху він може впасти. І тоді знадобиться велика водойма. Запорізька атомна має незалежне водосховище для охолодження реакторів. Але у випадку падіння рівня води, там є спеціальний клапан, який піднімає, і вода наповнюється з Каховського водосховища. Якщо не буде Каховського водосховища, наповнювати водосховище немає звідки. Втім, поки експерти продовжують дискутувати, уряд та президент вже поставили крапку в цьому питанні. Без води на постраждалих територіях життя не буде. Тому після деокупації Каховську ГЕС відбудують. На це піде щонайменше 6 років, говорить гендиректор «Укргідроенерго». Експериментальний проєкт вже розробляють. Альона Вєтрова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Курточка, светр, утеплені джинси, термобілизна, шкарпетки та чоботи. У Дніпрі переселенцям з дітьми до 3 років безоплатно надають набори зимового одягу. Вони підходять і хлопчикам, і дівчаткам. Отримати одежину можна в міському центрі соціальної допомоги. Для цього потрібно мати довідку вимушеного переселенця, одного з батьків та дитини. А ще паспорт, індивідуальний податковий номер та свідоцтво про народження малюка. Яна із сином Єгором переїхали до Дніпра торік з міста Щастя Луганської області. Жінка каже, випадково дізналася про безоплатний набір, але радо скористалася цією пропозицією. Дитя росте, і речі – це завжди необхідність, тому що
Она очень быстро становится маленькой. Идет зима, утепляемся. Поэтому решили. Да, поэтому решили приехать и получить набор. В минулому році ми отримали 2426 наборів одягу від ЮНІСЕФ, роздали вже 1442. Весь одяг з наборів є новим та високоякісним. Більшість людей, які отримали вже в нас одяг, це переселенці з Донецької та Луганської області. Водії, увага! Не забудьте у цю неділю вімкнути денні ходові вогні або ближнє світло фар. Це стосується механічних транспортних засобів. Вмикати світло обов'язково треба буде з 1 жовтня по 1 травня поза населеними пунктами. Забезпечення житлом, навчання, підтримка та реабілітація – такі питання обговорювали на першому регіональному ветеранському форумі, який пройшов у Кам'янському. Місце обрали не випадково, адже Дніпропетровщина – прифронтовий регіон, а лікарні області приймають велику кількість поранених бійців. Що передбачає нова ветеранська реформа та про що ще говорили на форумі – далі. Гучними оплесками на сцені ветеранського форуму присутні вітали призера Ігор Нескорених, криворіжця Олега Должка. Чоловік здобув срібло у веслуванні на хвилину. Він – ветеран. Своє поранення отримав під час виконання бойового завдання. Каже, розуміє, як важко ветеранам у цивільному житті. Це потрібно, це з кожним днем в нашій країні стає все більше і більше ветеранів, інвалідів війни. І я маю велике сподівання, що цей захід буде розвивати насамперед соціалізацію ветеранів, тому що дуже важко в наш час звикнути саме до людей, до мирного життя. Маю велике сподівання, що це буде не даремно. Вітали Назара Вознюка. Цьогоріч на іграх Нескорених чоловік здобув 4 золоті медалі за плавання. Одне золото і одне срібло у греблі на тренажері. Зараз він діючий військовослужбовець і проходить реабілітацію. Каже, ще не стикався зі складнощами, однак вірить, така реформа значно покращить та спростить життя ветеранів. Як діючий військовослужбовець я поки ще мало відчув всіх прелістей ходіння по ЦНАПам, по чергах, але дивлячись і слухаючи, наскільки потужно та динамічно розбудовується ця ефективна система, то розумію, що коли черга дійде до мене, я вже зможу ходити туди без гранати в кишені. Форум «Об'єднання гідністю заради майбутнього» провели у Кам'янському. Символічно напередодні Дня захисників та захисниць. На захід прийшли сотні людей з області. Головна тема – нова реформа створення умов переходу від військової кар'єри до цивільного життя. А також забезпечення гідних умов життя, навчання, підтримка та реабілітації ветеранів. Питання нагальні. За словами міністерки у справах ветеранів Юлії Лапутіної, в реєстрі України зараз 500 000 ветеранів, учасників бойових дій, членів родин загиблих та людей з інвалідністю. І з кожним днем ця цифра зростає. Ми маємо розуміти, що після перемоги цих людей буде набагато більше. Це буде біля 4 мільйонів людей, дотичних до ветеранської політики. Вони мають бути інтегровані в громади, їм потрібно надати всі інструменти для власного розвитку. По-перше, це здоров'я ментальне, фізичне, а потім це працевлаштування, це освіта цивільна, це можливість бути активними членами громади. Наразі в уряді запроваджують підтримку ветеранського підприємництва. Зокрема, Українсько-ветеранський фонд видає гранти на бізнес для ветеранів. Сьогодні вже є більш ніж 300 переможців, які мають можливість відкрити власну справу, а також створити нові робочі місця. Ветеранський рух – це про те, що вони постійно повинні відчувати підтримку держави, в першу чергу, і моє особисте переконання, що саме конкретними справами тільки можемо зробити те, щоб люди це відчували. До Дніпропетровщини це приділяється досить велика увага. Сьогодні це тільки перша зупинка форуму. Далі поїдуть по інших регіонах країни, аби обговорювати кроки розвитку нової ветеранської реформи. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Па
падали у ями, залазили в труби та навіть били себе по обличчю. Цими вихідними телеканалу «Відкритий» виповнюється 5 років. Увесь цей час наші журналісти сумлінно працювали, постійно ризикували та багато сміялись. Моя колега Ксенія Симоненко зібрала для вас приємні та смішні спогади нашої команди. За ці 5 років наші журналісти натерпілись різного. Бачили всяке і наші камери. Воно не хоче назад. Настраждались і мікрофони. Не кусай, не кусай. Журналісти дуже серйозно ставились до своїх стендапів. Засмучувались, коли вони не вдавались. 20 лакачей і пошито понад 200 костюмів. Та раділи, коли вдавались. 500 акторів. Заради креативного стендапу готові були залізти куди завгодно. Новий водогін «Карачуний кривий ріг» запущено. Аби спіймати той самий ідеальний кадр, журналісти ризикували життям. Боже, ходімо лазити! Тихо. А вилазить Саня витягує? Витягує кран. Ото знімайте! Наші журналісти побували в ароматному лавандовому полі та майже підкорили небо. Та навіть в таких обставинах піклувались про зачіску. Ці волоси. Щас, Юра, вибачте, бо ці патлі, я не знаю, що з ним. Волоси. Волосся часто псувало плани. Без вітру ти не пойдеш? Та в мене, ну, все лицо в волосах, як я. Та велика допомога у знищенні ворога. Тому... Журналісти брали інтерв'ю у цікавих спікерів. Його з'їсть, його з'їсть. Вона думає, що це дуже смачне. Вона забила мікрофон. І навіть у неживих. Скажіть, що вас стримує від того, щоб забирати у людей радість та псувати їм настрій? На жаль, не всі готові давати журналістам інтерв'ю. Журналісти терпіли кепкування від монтажерів. Полум'я пошкодило морку... А от з операторами у них завжди був ідеальний зв'язок. Можна? Да. Можна? Да. Да? Да. Майже 2 роки тому. Усі працювали до мокрої чуприни та інколи від втоми ледь не засинали. В таких випадках на допомогу приходили колеги та будили нестандартними способами. Втому розбавляли і творчими перервами. Ходять байки, що під час онлайн-навчання українські школярі одягають сорочку, проте з домашніх штанів не вилазять, бо їх не видно. За таким самим принципом всі ці роки працювали і ми. Тебе не мішає на камері проводом байки? За усі 5 років журналісти отримували дорікання не лише через свої сюжети. Одеска. Во скільки? В 10? Щас екс-воєнком Одеської області Борисов на суді розповідає. Як зовут? Євген. За ці 5 років ми стали справжньою сім'єю зі своїми жартами, приємними спогадами та навіть традиціями. Одна з них – усім разом вітати працівників з їх днем народження. Так само радісно святкуватимемо і нашу перемогу. З вами був телеканал «Відкритий». Ксенія Семененко, Open News та весь телеканал «Відкритий». Світ з Україною. Біля музею Яворницького на тлі російського металобрухту погасили марку із зображенням зброї наших партнерів, яка допомагає нищити окупантів. Присвятили подію Дню захисників та захисниць. Це друга частина серії марок «Зброя перемоги». Тавро прикрасила військова техніка «Челленджер» з Великої Британії, «Леопард» з Німеччини, «Цезар» з Франції та «Петріот» і «Бредлі» зі Сполучених Штатів. У блоці 6 марок. Нові тавро випустили тиражем у 160 тисяч.
поштова марка має благодійну складову 12 гривень з кожної поштового блоку піде на закупівлю дронів. Поштовий блок коштує 150 гривень. Дніпропетровська дирекція отримала 4,5 тисячі поштових блоків. Озброєння, що зображене на марках, вже допомагає Збройним силам України гнати росіян з нашої землі. Британські танки «Челленджер-2» та німецькі «Леопард-2» проривають лінії оборони окупантів. Французькі самохідні артилерійські установки «Цезар» ще з минулого року завдяки своїй швидкострільності знищують ворожі позиції. А «Петріот» – взагалі окрема тема. Вони на сьогодні єдиний комплекс ППО в Україні, що здатен перехоплювати російські балістичні ракети типу «Кинджал». Яскраві костюми, маски, музика та танці. У Дніпровському молодіжному театрі відбувся допрем'єрний показ вистави «Кохання в стилі бароко» за романом відомого українського письменника Ярослава Стельмаха. Актори подарували глядачам 2 години сміху та переживань за відносини головних героїв. Про що вистава та чи перемогло кохання, дізнавалась наша Антоніна Чуйко. Він норовливий, легковажний, вільний. Його життя складалось з друзів та гулянок, доки на порозі маєтку не з'явилась наречена Оляна. Вона була обіцяна графу батьками ще 10 років тому, але втрачати статус холостяка чоловік не поспішав. Ти це обернути таке, щоб ганило й поплюжило мене. Щоб я? Куй про вас? Криве слово. Затям, паскуднику, я добре знаю, як кісточки мені перемиваєш. Це можна, знаєте, провести паралель приборкання норовливого. По суті, тут в цьому вся сіль. Тому що він такий, він відвертий холостяк, про який там шлюб, Боже, про що може йти мова? А потім вже йде його перевтілення, змінення, до чого він прийде. Ну то ми вже побачимо в кінці вистави, чи щось там з'явиться в голові, чи ні. Оляна 8 років чекала зустрічі з нареченим, хоча бачила його лише раз в житті – 10-річним дівчиськом. Потрапивши до маєтку, рожеві окуляри кохання спали та розбилися на маленькі шматочки. Ось він зайшов, високий статі красень. Неочікувано для графа та його друзів у гру втручається новий герой – кохання. Справжнє та чисте. Та чи вдалося почуттям зірвати маску холостяка з головного героя? Якраз любов. І саме тільки через любов можна дійти до, як сказати, до створення чогось нового, а не до деструкції. Не дивлячись на все це, намагаємось все-таки прагнути йти до того чистого, до того такого крихкого, яке в один момент може все зламатися. Але ж в то треба вірити, правильно. Любов – це сенс життя. Любов, на любові був створений світ. Відволікти глядачів від жахіть війни, подарувати посмішку та нагадати, на що здатне кохання – головна мета режисера. Я, наприклад, став це подарувати глядачам максимум позитиву, максимум можливості відволіктись від якихось проблем і отримати такий позитивний заряд, з яким знову можна йти в нашу не найкращу буденність зараз. 2 години 16-річна Єлизавета не відводила очей від сцени. На виставу її запросили друзі. Зараз мене дуже цікавить тема кохання. Це такий зараз підлітковий возраст і дуже цікаво дізнатися щось нове. Тема кохання зараз актуальна, тому що із-за того, що зараз війна в країні, хочеться від цього відволіктися. Якщо не буде кохання, не буде і життя. Вистава поєднала у собі музичну комедію фарс та стиль делі-арте. Сучасні нотки режисер не забув додати, щоб бути ближчим до глядачів. Прем'єра відбудеться 29 вересня. Антоніна Чуйко та Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Підтримуємо один одного і рухаємось до нашої перемоги.